За 10 кілометрів від лінії вогню у сусідньому зі Слов'янськом Краматорську теж тепер мало спокою. У місті, в якому живуть 200 тисяч українців, наразі магазини і школи працюють. Утім, міськрада та міліція під повним контролем озброєних сепаратистів. Як нині живуть люди поруч із бойовими діями, бачили кореспонденти наших новин. Маршрутний автобус «Донецьк-Слов'янськ» прикрашає Георгіївська стрічка. Водій каже, працює як оберіг, від чого – не уточнює. На відтинку дороги від центру області на північний захід автомобілів майже немає, а блокпостів – аж три. Деякі охороняє міліція, інші, прикрашені прапорами так званої Донецької республіки, стоять порожні. Громадський транспорт здебільшого не зупиняють. На касі з продажу квитків Краматорського автовокзалу промовистий напис «Маршрутні таксі на Слов'янськ» не йдуть. Попри близькість до епіцентру протестів, міста відділяють 10 кілометрів, Краматорськ живе. Працюють магазини і банки, на вулицях продають квіти. Вам не страшно? Я все віддам. На школах українські тризуби, на парканах і стінах – антифедералістичні написи. Слідчий відділ місцевої міліції розфарбований у патріотичні кольори. Це зі старих часів. У приміщенні Краматорської міліції – ті самі окупанти, завдяки яким Україна вивчила нове слово – «поребрік». Сепаратисти пересуваються на машинах із міліційними номерами. Деякі, як оцей УАЗик, вже встигли перефарбувати у чорний і навіть написати на ньому «Народне ополчення Донбаса». На ньому вдень їздять по продукти. За словами місцевих, бойовики купують здебільшого білкову їжу – курячі філе та яйця. І при цьому не випускають із рук зброї – автоматів Калашникова сотої серії. Географія використання цього пристрою – Венесуела, Казахстан, Вірменія і МВС Росії. Загалом у світі існує лише 30 тисяч таких стволів. Діти на тлі УАЗиків та в обіймах чоловіка у балаклаві – новий фотографічний тренд Краматорська. Поки що безкоштовний. Розмови поблизу барикад винятково про політику. Дівчатки, вони вже вибрали, та пофіку і та голосування. Із Краматорська Наталка Пісня, Сергій Кисельов, новини 2+2.